скільки у вас загалом об'єктів, от які ви презентуєте? Школу, садочки? У нас навіть 7 шкіл. Ну, якщо не брати. Загалом, то у нас було ще 2. Тобто мало би бути 9. Але ж ми договір не могли розірвати зі старою фірмою, тому так сталося. Тому 7, 3 садочка і 2 спортивних майданчики, не враховуючи, якщо враховуючи наш новий стадіон, який по Україна чемпіон, тоді буде 3 стадіони. Оце стадіон буде великий, це по програмі Україна чемпіон, який присвячений нашому великому тренеру, який зараз працює команду в Луцьку тренує. Тому я прошу далі до стенда, можна? Так, це наша школа, яка завершена. Підрядна організація «Алицький агробуд», це теж саме, що житлобуд-2. Один забудовник. Тут жодних претензій немає, робіти всі завершені. Загальна кошторисна вартість 19 мільйонів. Все можемо відкривати. До 1 січня обов'язково буде, ну ми вже і зараз. До 1 вересня, я вибачаю, до 1 вересня. Так, на нижньому стенді ми теж капітальний ремонт фасаду зробили, це опорна навчальна заклад школи 1-3 ступеня. 5 садочків, вона не встигає. Ні, я знаю, в цілому 7 плюс 3. Була затверджена до мене, я 3 грудня 7 плюс вступив. Так, була затверджена перелік до мене. Я тільки будую, контролюю і зроблю все, що можливо від мене. Так, це ми сказали, це показали. Горохові теж завершено. І це теж завершено. 415 місць. Ну тут ми повністю поміняли фасад, утеплення зробили. А ремонт внутрі? Тут все добре. Там ми не передбачали. Там просто загальна кошторисна вартість 5 мільйонів. Взагалі. На жаль. Ми наступного року, в цьому році, вже буде там треба перелік шкіл, яких буде теж збудовано, і тут обов'язково все буде дороблено. Ми зараз вже літом з усіх областей збираємо ПКД і те, що так, вони на наступний рік. І так буде правильно. І так з дорогами треба робити, щоб ми в цьому році запланували. Щоб були усі ПКД, щоб можна було раніше приступати до робіт. 100%. Тільки треба потрібно, щоб був якийсь прогрес. Тому що ми можемо в 21-му році теж будувати 5 шкіл, 5 садочків, щоб було якось. Ну, окрім шкіл, садочків, ми ж будемо добудовувати ще 100 культурних об'єктів, це музеї, театри, замки. І також ми збільшуємо кількість доріг державного значення і сподіваємося, що і місцевого значення також. Ну, все одно, мені здається, що треба попрацювати, щоб шкіл додавати. Садочків не вистачає, чи садочків? Саме по садочкам не вистачає. І хочу вам презентувати ті дві шкіли, яких я відкрив в січні місяць. Я таких шкіл взагалі не бачив, я такої не навчався. Тут таке, що пробно, такі коридори дуже велика. Там такий актовий зал. Це все з нуля зроблено. І це з вашої підтримки. Це був довгобуд. От це ж я вам хочу презентувати. Я коли приїхав, був вражений. Так, що прекрасно. Так. Оце, ну так, просто вартість цієї школи була 78 мільйонів. 78 мільйонів, а ці 72 мільйони. Угу. І ну це просто. Дивно, дітки пішли в них. Пішли на гарну школу можна будувати. О, так, 70. 40-70 мільйонів. Ні, ну це на скільки місць і поверхів. Так, і у нас всім проблем жодних взагалі немає взагалі. Я думаю, що все буде. Стадіон. Скільки стадіон, який чемпіону присвячений, це він. Отак він буде виглядати. Зараз він виглядає отак. Ми планували, щоб полетіло. Ну, так вирішено, що ми. Значить, 7 мільйонів ми знайшли. Все зробимо. Роботи вже ведуться, вже все піднялось тут. Асфальт буде прорезинений, все, отак він буде виглядати. І мер міста. Ми 28 серпня повинні здати. Це на день шахтаря. Це шахтарське місто. Нововолинське. І вони запрошують вас на відкриття і на день шахтаря. Я думаю, якщо ми вирішимо. Ну, от це все вирішено, це все буде зроблено. Мер кожного дня там контролює будівництво. Да. Я пропоную, пане президент, зайти в садочок. Ну, да, посмотрите. 5-7 хвилин пройдемо. Я думаю, що забудовано. На іншу сторону. Шановні, будь ласка, я хочу не пройдемо. Дякую. Будь ласка, запрошуйте. Зараз доводимо спілотування. Малювали Хочу дерево. Хочемо це дерево, я тут старенький, йому років 100, ми його хочемо віддати в забор, може собі граємо. Все ще треба. Прекрасно. Ми
за два місяці. Ми до 1 вересня спокійно все встигаємо. Ні, ну щоб вам діти не навчались і папа краще. Я це знаю. У нас так було. Треба стати, а потім ти там тихий. Ні, ми спокійно встигаємо. У мене є обладнання, ну, вийшли сентилятор, змонтувати і станцію очистки. Ну, прийому так. Зупинка. Ми хочемо тут площадки спортивні. Так, віце-прем'єр, ми говорили, каже, закласти тут бокіп ялинку, а медальчик від того хоче. Чому всі хочуть закласти? Ні, тут... На травку, ні? Ні, так, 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 там діти ходять... Чому всі хочуть? Ви так, знаєте, Київ так зробили, все забрали.
Нагріли. А ти мост? Не знаю. Що стосується другої частини програми великого будівництва, це школи, садочки і стадіони. Те, що ми бачимо, майже 7 шкіл буде здано цього року, 7 нових шкіл, це дуже важливо. 3 садочки, ну, в сумі садочків і шкіл 10 об'єктів, хоча за планом у нас було 5 шкіл і 5 садочків. Треба збільшити наступного року в цій програмі кількість садочків, саме їх не вистачає. Бачимо, достатньо сучасний садочок, подобається, але поки що, мені здається, не вистачає атмосфери. Атмосферу надають квіти, дерева, ну і перш за все діти. Я впевнений, що 1 вересня ця атмосфера тут з'явиться і буде приємно тут дітям навчатися і грати просто. А що ще? Да, в принципі, все, якщо є що додати. Є питання, колеги. Є питання, будь ласка. Так, давайте ви першу зараз... руку. Тільки представляєте, будь ласка. Олена Лівіцька, сайт перший. Всіх, кого призначили у Волинську обласну державну адміністрацію на керівні посади, це фактично Луганськ-Донецький десант, у нас так називають. От у зв'язку з цим хочу запитати, чим таке ваше кадрове рішення пояснюється, і чи ви вважаєте, що Волинь така бідна на кадри, що слуга народу тут, наприклад, квола така, не може знайти людей? Поясніть, будь ласка, от ваші кадрові рішення. Дякую. Дякуємо вам. Я не знаю всі кадрові рішення в обласній адміністрації. Чому? Тому що я президент всієї країни, а не президент всіх обласних державних адміністрацій. Ми призначили голову обласної державної адміністрації, і ви знаєте, що у нас з усіма головами обласних державних адміністрацій є домовленість. Є якийсь час, коли у них є можливість призначати того, кого вони бачать. Якщо ми бачимо, що політика голови обласної державної адміністрації тієї чи іншої виправдовує себе, якщо ми бачимо позитивний результат, ми залишаємо цього голову обласної державної адміністрації. Я впевнений, що на Волині багато прекрасних, професійних людей. Мені здається, що, напевно, голова обласної державної адміністрації взяв ту команду, з якою він працював раніше, щоб скоріше увійти в процес. Мені здається, що голова обласної державної адміністрації повинен, в принципі, звернути увагу на те питання важливе, яке ви тільки що поставили. Я думаю, представники Волині повинні обов'язково бути. Мені здається, що це правильно. Але при всьому цьому, все ж таки, політикою області, якщо є позитивний результат, саме цю політику повинен оприділити сам голова обласної державної адміністрації. Мені так здається. Це у мене такий підхід, він подобається чи не подобається. Ми ліберальничуємо з кожним представником президента чи з кожним головою обласної державної адміністрації, допоки є позитивний результат. Якщо його немає, тоді... Ну, ви знаєте, що тут. Телеканал СТВ. Да, а ви можете зараз сказати? Можна відповім? У мене одна заступниця з Чернівців, і заступник, який контролює і координує роботу правоохоронних органів, саме з Волині, Костик Анатолій Іванович. І третій заступник, це виходець, да, з Донецької області, Олександр Васильович Страханенко. І я єдиний представник Луганська. Ну, тобто, поки що, але 50 на 50, те, що ми чуємо, але треба прислуховуватись, якщо суспільство каже, дайте нам ще когось з Волині, так треба надати. Добре, так, давай, на Курбанова, папка, СТВ.
дороги це така болюча тема, і якщо зараз ведеться активне будівництво на міжнародних трасах, на таких основних магістралях, хотілося б, щоб почути, є в нас державні дороги, але такі між райцентрами, між селами, і вони, сучасно, ну, дуже в такому вийшло стані. Коли дійдуть руки, коли почнемо лікувати і їх, і чи дійдуть руки? І вже почали, вже почали. Ми цю рану вилікуємо, але це може це навіть не рана, а травма велика нашої країни. Ми з цим впораємось точно. Ну давайте я у мене в принципі радикальне бачення з приводу доріг. В принципі, я вам потім можу його сказати. Давайте поки що про місцеві дороги. Те, від чого залежить, від що залежить, які дороги від Укравтодору, Саші Кубраков. Дійсно, ми розуміємо ситуацію, проблематику, але дійсно пріоритет цього року це міжнародні дороги, національні дороги, регіональні дороги. Да? Тобто деякі області, де вже попередні роки або зараз ми встигаємо, ми робимо і територіальні дороги. От ми сьогодні присутні на Волині і буквально два тижні тому нас підтримала Верховна Рада, нас підтримав президент України, підписавши закони зміни до державного бюджету, уряд виділив додаткові кошти, і ми включили 4 територіальні дороги, територіальні саме в цій області. Да? І це не тільки в цій області, а по багатьох областях. Тобто, де є така можливість, робимо. Наприклад, Львівщина і Харківщина, тобто там раніше були зроблені дороги державного значення, міжнародні, національні, і там ми вже робимо територіальні дороги. Да? А так, ну, звичайно, ми будемо рухатись до цього. Але пріоритет забезпечити проїзд хоча б по основних. Ми це питання проробили, Олександр може доповісти вам, пане президент. Ми вже зробили, передаємо ці дороги на ОДА, проробили механізм з банками виділення коштів. Ці дороги наробили 60-го року. Що важливо? Скажу вам відверто. Ми про це дискутуємо дуже часто з паном Кубраковим. Не на всі дороги ми впливаємо. Ви знаєте, що багато доріг від нас, від Укравтодору, не залежить. Вони вирішуються за місцеві кошти і будуються. І місцевими повинні, верніше так сказати, будуватися місцевими органами влади. Наприклад, один з останніх у нас прикладів в Одесі. Да? З мером ми домовились, там багато, довгий-довгий час, не будується одна дорога в порт. Дуже важливо. Ну, там історія про, я не знаю, 20 років. Зараз ми домовились, там, де ми можемо домовитись, там ми готові брати і дуже швидко будувати. І ми цю дорогу в цьому році дуже швидко побудуємо. І люди будуть щасливі. Що стосується моєго особисто радикального бачення, я впевнений, що, в принципі, всі дороги повинен забрати Укравтодор, але якось це не співпадає з політикою децентралізації, і це є правда. Я в цьому впевнений, і до цього, в принципі, люди самі дійдуть. Є міста, дійсно, і районні центри, де з'явились дороги, і це правда, там є такі, ну, керівники міст. Але в багатьох випадках в Україні доріг немає. Тому у нас найболючіше питання в Україні – саме дороги. Я думаю, що ми за один рік, за два, люди побачать, скільки ми побудуємо доріг, а потім всі міста передадуть, і це буде справедливо, Укравтодору всі дороги, і ми завершимо цю, як ви сказали, місцеві дороги, і ми завершимо цю проблему в країні раз і назавжди. Ну, принаймні, років на 10. Давайте ще одне питання останнє. Один плюс один, будь ласка. Тяну помочку на один плюс один. Володимир Олександрович, у нас 5 районів області зараз потерпають від великої води, і от ми нещодавно були у відрядженні, люди лишилися без врожаю. Чи буде якась матеріальна компенсація? Складно зараз сказати, чи буде матеріальна компенсація. Те, що держава повинна, і це обов'язок держави захищати своїх людей, ми повинні це зробити. Я поки що особисто. Все ж таки, це питання до уряду більше. Я не знаю глибину, скажу вам, і вибачте, може, за те, що я не знаю глибину саме цього питання, що стосується Волині. Мені сказали перед тим, як я сюди приїхав, що є з цим проблеми, тому що ми окремо вже виділили біля 3 мільярдів, да, 2 мільярди і 750 мільйонів на допомогу тим селам, людям, які постраждали через повінь.
У нас є дійсно велика проблема, я вам скажу, кожного року з посухою. Наприклад, на Одещині складніша ситуація. І у них не було повіню, але в них така ж сама дуже складна ситуація. Немає врожаю через погоду, через те, що немає там. Не було влаги, ви знаєте, яка була зима, і таке інше. Тому в цілому про цю проблему знаю. Обов'язково приїду, зв'яжусь з прем'єр-міністром, як вони збираються і наскільки, що стосується сум коштів, наскільки вони збираються допомогти Волині через цю проблему. Добре, дякуємо вам дуже. Ну, просто вже дощ починається, нам потрібно їхати. Не можна, пане. Дядя, можна з вами сфотографувати? Ну, давайте. Давай.